Не пройшло й 2 років. Працівники КП «СМЕП» нарешті встановили світлофори на розі вулиць Грецької та Рішельєвської. Тут вони не працюють ще з початку листопада 2018 року. 6 транспортних і 8 пішохідних. Нові світлофори вже готові до роботи. Їх обіцяють запустити найближчими кількома днями. Місце знаходження не змінилося, а от кабелі тепер протягнуті не повітрям, а під землею. Нові світлодіодні апарати регулювання руху авто та пішоходів мали встановити ще 2 місяці тому. В комунальному підприємстві СМЕП затримку пояснюють тим, що погода не була сприятливою для роботи. Також чимало часу пішло на встановлення нових опор на вулиці. За словами пішоходів, до нерегульованого перехрестя вони вже встигли пристосуватися. Часто ходимо, але не страшно. Ніколи не бачили аварії, нічого. Тобто абсолютно нормально, що бачив, але головне по сторонам смотреть, а так все нормально. Прекрасно, я спокійно орієнтуюсь, коли машина. Мені хоч ваші світлофор роботи не буде. Безпечність, перш за все. Ну, я не знаю, це ж временна ситуація, мабуть, вони зроблять. А на розі Рішельєвської та Буніна світлофори не тільки з'явилися, але й вже почали працювати. Ось тільки один з пішохідних закриває величезний білборд. Так що перехожим варто бути уважними, переходячи цю ділянку дороги.